Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода на нас чекає на вікенд. За прогнозом синоптиків, вихідні дні у Смілі будуть хмарними, але опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме 0 плюс 1 градус, вдень підніметься лише на 1 градус. Вітер північно-західний 1-3 метри за секунду, атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. Сумніваюсь, що знайдеться дитина, яка б не любила і не чекала новорічних свят. Одним із перших до осель приходить День Святого Миколая, який приносить подарунки слухняним і чемним. Це дійство завжди відбувається в ніч на 19 грудня. Нехай ваші мрії також збудуться. І не забувайте, з року в рік ми всі можемо долучитися до добрих справ і виконувати місію всім відомого святого.